повертайтеся додому, чого? Щоб ви переночували. Ви вас буде кричати, тут стільки транспорта, а ви ще сюди якусь автостанцію піхаєте. Ви ще зображаєте взагалі чи я? Ви з кимось совєтували, чи як? Люди добре. Я маю 65 років, слухайте. Та при чому кінцево на полоті, відсипати, там робити автостанцію, ну куди під домом це саме? Ви що? Ви що, дитино? Я вона не дитина, вона не взяла грошей, ти знаєш, скільки та дитина? Більше свого весу. Ні, як це омалюєте? Ну, ви, я сам виконтрол проробив. Ми знаємо. І ці рижі коси ще будуть літати.